Держава в боргу перед військовослужбовцями, які брали і беруть участь в АТО. Цей борг країна віддає соціальними гарантіями, які чітко передбачені законодавством та обов'язкові до виконання органами влади. Чи отримають гарантовані військові, дослідили представники Української гельсінської спілки з прав людини в місті Ужгород у співпраці з головним територіальним управлінням юстиції. Наші громадяни, які добросовісно виконали свій обов'язок і були там учасниками АТО, то відповідно вони мають право на те, щоб державні органи, і ми з вами зобов'язані допомогти їм у їхній адаптації і забезпеченні всіх їх прав, які передбачені Конституцією. Моніторингове дослідження проводили в Ужгороді. Ним передбачений детальний аналіз діяльності органів місцевого самоврядування та виконавчої влади в сфері захисту прав мобілізованих, військових, членів їхніх сімей та родин загиблих учасників АТО. Моніторили Ужгородську міську раду та її структурні підрозділи, а також фіскальну службу, Ужгородський міськрайонний суд, місцеві ЗМІ, обласну прокуратуру та головне управління Держгеокадастру. Продовж дослідження команда виявила інші казуси та порушення законів. Це, зокрема, порушення права на інформацію, нечіткі відповіді влади на запити. Цікаве, звісно, питання і феноменальні відповіді ми отримали по земельним питанням. Найбільше порушень виявили саме у земельних питаннях. Оскільки отримати земельну ділянку згідно із законодавством, громадянин може в будь-якому куточку України. Географія дослідження – вся Закарпатська область. І тут моніторинг отримав більше питань, ніж відповідей. Промоніторивши дану ситуацію, я знайшов багато недоліків, адже зазначена земельна ділянка, візьму ті ж великі лази, пише, що там предназначено для учасників АТО 10 гектарів. Проте на даний момент половина даної земельної ділянки вже роздані, і навіть є кадастрові номера. Проте на сайті Держзему у нас ще до сих пор висить. Моніторинг тривав із 27 вересня по 14 жовтня 2016 року та охоплював період з 14 квітня 2014 року, коли в Україні офіційно розпочалась антитерористична операція. Як наголосили координатори дослідження, завдання моніторингу не тільки у виявленні недоліків роботи посадовцями, але й вироблення та направлення отриманого звіту для всіх державних структур, які опікуються правами військовослужбовців та їх сімей.